Здавніх-давен є традиція пускати кішку в нову оселю, щоб сім'я жила щасливо. Живіть щасливо, живіть краще з агентством нерухомості «Тисяча варіантів». Надаємо своїм клієнтам повний спектр послуг. Купівля, продаж, оренда нерухомості у Черкасах та передмісті. Агентство нерухомості «Тисяча варіантів». Ми вдячні вам за ваш вибір. Вітаю! Ви тепер власник нової квартири. Агентство нерухомості «Тисяча варіантів». Продавайте вигідно, купуйте безпечно. Приходьте до нас і живіть краще. Ми в центрі Черкас по вулиці Небесної Сотні, 31, офіс 5.